Вітаю, друзі. Ну що, давайте говорити про важливі речі. Давайте говорити про те, куди рухається країна, хто її веде, які цілі ставиться, чи мають відношення заяви керівництва нашої держави до реальності. Про все це та інше будемо говорити сьогодні з генерал-майором запасу Збройних сил України, одним з творців українського ССО і ТРО Сергієм Кривоносом. Пане Сергію, вітаю вас. Вітаю всіх, слава Україні. Героям слава. Пане Сергію, от вчора ввечері Володимир Олександрович записав відосик, чудовий відосик, де він каже, що розвідка повідомила йому, що Російська Федерація планує восени мобілізувати сотні тисяч людей. Зеленський записав фактично відосик з констатацією факту, без жодних думок або рішень щодо того, як Україна під його керівництвом буде на це реагувати. Просто повідомив, що є така інформація. З таким же самим успіхом він міг повідомити, що зранку сонце сходить, а після зими приходить весна. Користі нуль. Вже не травневі шашлики, до речі, тож непогано, але пояснень будь-яких для населення, що треба робити і як буде діяти держава, не було взагалі. А як дійсно треба було б відреагувати? Як мав би діяти президент, якщо б він не був шоуменом, а розумів реальний стан речей? Питання ж не тільки в самому Володимиру Зеленському. Гарне питання, до речі, дякую. Питання в його оточенні. Яке їхало, таке здибало, кажуть на Хмельниччині. І от якраз ситуація, що стосується нашого президента і оточення, відповідає цьому українському прислів'ю. Люди, які мусили б чітко вибудувати звернення президента по певним загрозам, які є з боку Російської Федерації на осінь, могли б чітко сказати, а що саме ми могли зробити, що стосується, перше, підготовки населення, ще до військової підготовки населення, що стосується змін в навчальних програмах наших школ, в наших школах і в наших інститутах, університетах, академіях, що стосується посилення пропаганди питань захисту батьківщини. Наступне, що стосується нашої економіки, а що саме наша економіка, в якому напрямку почала б і мусила б робити, що стосується виготовлення і забезпечення потреб фронту в зброї, боєприпасах, а також інших видах спорядження, амуніції і іншого військового майна, які фронт потребує. Ну і ще один з факторів – це посилення нашої фортифікаційної спроможності, а саме будівництво і фортифікації по певним стратегічним рубежам з використанням річок, в тому числі в першу чергу це ріки Самара в Дніпропетровській області, далі це безпосередньо Ворскла, Псьол, Сула, Удай, ну і багато, скажімо так, і та сама Десна, де нам би було це пришвидшити і покращити. Що стосується будівництва і спроможності підняти рівень наших мостів, і він би як президент мусив би це розповідати. Але, на жаль, там немає стратегічного бачення спроможності ворога і розуміння, що ворог може зробити. Так само і немає розуміння, що ми мусимо робити. Тому, коли КВНщики керують державою, знаєте, такі експромти і спічі для українського народу є безпосередньо кровавими результатами. На жаль, я подивився, до речі, двічі його виступ, прослухав, подивився, і мені жаль український народ, який обрав такого лідера в 2019 році. І мені абсолютно зрозуміло, що шансів на покращення ситуації дуже мало. І я розумію, що тільки саме український народ може спонукати нашу владу до дій в певному напрямку. А дії це можуть бути не що стосується питань там за зразком Чилі, а безпосередньо питань в інформаційному полі пхати народним коліном під сраку наших керівників, аби вони рухались в потрібному напрямку. Працювати за принципом «не кради, не бреши, не мовчи, якщо це роблять інші». І саме ми мусимо спонукати наше керівництво. Їхнього прозріння або порозумнішення абсолютно не треба.
Мені навіть нема чого додати. Єдине, що я можу сказати, що повністю розділяю вашу думку. Я дивився вчора, коли цей відосик, в мене було дивне відчуття, що Зеленський робить його не тому, що знає, як реагувати, а тому, що звик кожен вечір щось записувати і відзвітувати. Знаєте, от як завгосп звітує, купив 2 степлера, почистив чоботи. А цей так само інформує просто населення. Ну що Єдине, ж, що радує в вчорашньому виступі, я пробачте, що перебив. Єдине мене, що щиро порадував в вчорашньому виступі, що врешті-решт він відмовився від послуг Укрзалізниці і перестав записувати відосики в тамбурі наших потягів. Мабуть, уже закінчилися гроші на проплату оренди залізничних вагонів, тому зараз це тільки суто в Офісі Президента. Ну що ж, друзі, в мене до вас прохання. Будь ласка, якщо ви дивитесь зараз нас, то, будь ласка, не забудьте поставити вподобайку, підписатися, поставити коментар, поширити відео, відреагувати. Ну і, до речі, напишіть, що ви думаєте з цього приводу. До речі, як вам всі ці відосики? Напишіть, дійсно. Ви їх дивитесь, ви їх не дивитесь. Ви дивитесь, але ви не задоволені тим, що отримуєте інформацію. Бо навпаки, ви дуже задоволені, що президент інформує вас і вам вистачає тої інформації, яку він видає. Пишіть, будь ласка, це важливо. А крім того, будь ласка, поставте вподобайку, не забудьте це зробити, поширте відео. І ще раз кажу, напишіть в коментарях, що ви думаєте з цього приводу. Куди ви закинули доля, до речі, напишіть теж. Де ви зараз знаходитесь? Місто, селище, країну, регіон, район, область. Пишіть в коментарях, це важливо, бо географія наших глядачів завжди нам вивчається, і ми розуміємо, куди ми рухаємось і хто нас дивиться. Пане Сергію, дивіться, але вчора ж з'явилась заява і Юрія Бутусова, якого чомусь дуже не люблять в Офісі Президента. Не розумію, чому. Він воює, а друзі президента не воює. Він інформує, а друзі президента отримують підозри в корупції. Мені здається, що вже на цій полярності повинні були його як мінімум поважати. Але що каже Юрій Бутусов? Ворог і без проведення загальної мобілізації продовжує наступ, продавлює нашу оборону. Це каже командир 13-ї бригади НГУ «Хартія», командир взводу Бутусов. На деяких напрямках, і це підтверджують вже мої побратими, друзі, інфільтрація малих груп ворога стає можливим через нестачу особового складу і через це відсутність наших воїнів на позиціях. Або навіть через відсутність дронів спостереження. Я говорив з деякими командирами, вони кажуть, нам просто не вистачає дронів, щоб вчасно відреагувати на спробу інфільтрації ворога. То які тоді перспективи фронту, спостерігаючи повзучий наступ ворога і пасивну позицію влади? Перспективи? Ну, якщо ми будемо очікувати чуда і думати, що наше керівництво політичне порозумніше, то перспективи достатньо такі, знаєте, можуть бути трагічні для українського народу. А якщо ми будемо задавати питання, чому економіка не покращує забезпечення фронту, чому влада не працює з населенням, а що стосується підготовки до захисту батьківщини, чому ми не працюємо по питанню фортифікації, то у нас є шанс, скажімо так, вистояти в цій війні. Тому спонукаємо наших керівників до більш активних дій і підказує їм, недолугим зеленим, що саме і яким чином треба робити. Але дивіться, давайте відверто, вони не слухають вас, вони не слухають Бутусова, вони не слухають інших. Драпатова вони будуть слухати зараз, після того, як Зеленський призначив вже Драпатого, тож він має прислухатися до нового головкома, чи так само буде діяти, як і раніше? Хто вам сказав, що вони не слухають нас і не слухають того ж самого Драпатова? Зрозумів. Вони нас слухають, але роблять геть інші речі, які не сильно допомагають країні. Хоча інколи прислухаються. От відверто, по наших ефірах я деякі моменти бачу, коли вони саме реагують на ваші заяви, на ще деяких заяви експертів, профільних експертів, і тоді щось роблять. Але це виключення, а не правило. На жаль, ситуація полягає в тому, що бажання генерала Драпатова змінити ситуацію на краще
дуже часто залежить не від нього. Бо завжди головнокомандувач залежить від спроможності тилу забезпечити потреби армії в людях, в зброї, в боєприпасах і іншому майні. І якщо генерал Драпати не отримає вище перераховані речі, про які ми тільки що казали, то нічого не складеться. Тому йому потрібні люди, навчені, мотивовані в першу чергу. А за постачання людей, відповідно законом про мобілізацію, відповідає Володимир Олександрович Зеленський, відповідає Верховна Рада, Кабінет міністрів, міністерство. І, на жаль, поки що я не побачив з боку президента, навіть не почув, не то, що не побачив, конкретних питань, що саме треба зробити українському суспільстві в такий загрозливий період. І я не накручую ситуацію, що стосується там, от росіяни відмобілізують, вони там підуть. Це окреме питання, і вони підуть рівно настільки, наскільки ми дозволимо. А дозволити можемо лише в тому випадку, коли у нас не буде людей, не буде зброї, боєприпасів до цієї зброї. Тому ще раз кажу, коли левова частка українського народу будує мрії, що стосується спроможних цих військових, вони в першу чергу мусять зрозуміти, що військові працюють за правилом. На війні рівень твоїх фантазій завжди спуститься до рівня твоєї тренованості. А рівень тренованості військових забезпечує політичне керівництво країни. І якщо політичне керівництво поки що не займається питаннями підняття рівня спроможності армії в тому потрібному напрямку, як воно мусить бути, то треба або перестати мріяти, або треба безпосередньо зрозуміти, що треба щось міняти в напрямку дій нашого керівництва. А міняти ми можемо, ну, ще раз кажу, я не закликаю до якихось активних дій, тоді ми не будемо демократичної країни, і за яку демократію ми продовжуємо боротися. А от в інформаційному полі задавати питання – це дуже потрібно. Ну, а що стосується, що у нас там в серпні, у нас через тиждень, умовно кажучи, вже Верховна Рада повертається з закордонних відпочинків на Мальдівах, куди вони там ще їздять, Балі і інших місцях. Ну, вони ж точно не їздять в Одесу відпочивати. Бо якщо ти хочеш поїхати в Одесу з Києва, я завжди задаю питання, що, не виспались в Києві, тепер ще вирішили не доспати в Одесі? Бо величезна кількість моїх друзів, ті, що поїхала до Одеси, ну, кажуть, щоб виспатись не вийшло. От не виходить виспатись в Києві практично жодної ночі, так само не виходить виспатись в Одесі. А наше політичне керівництво ставить нас по фактору, от росіяни мобілізуються. Окей, пане Володимир Олександрович, ви ж як президент Верховного Головнокомандувача мусите зрозуміти, що пасивне спостереження за діями ворога приводить до того, що ми іще стаємо слабіше. А у нас, до речі, величезна кількість ще ресурсів, які ми не використали, і можемо використати, що стосується послаблення нашого ворога. І коли ми бачимо незрозумілі для більшості населення удари по логістичним центрам, то задаю питання: а чому ми не б'ємо по підприємствам, які виробляють військову продукцію, яка нищить українців в їхніх містах і селах? Чому не А може нема наносяться чим? удари по підприємствам? Ні, питання не в тому. Значить, по Wildberries і іншим об'єктам є чим, а безпосередньо по заводам, які виробляють ракети, які системно руйнують те саме місто Київ та і величезну кількість інших міст, то немає чим. Можливо, тоді пріоритети інші. Бо аби нанести удар по такому підприємству, треба значно більше спроможності наших ударних сил. Але на цих об'єктах шикарні ролики не знімеш. Тож нафтопереробний завод бух, попали, раз гарно там загорілося. Те, що воно загорілося і загасло, і не дає 100% ефект. Воно навіть не дає навіть 10% ефект по виведенню цього підприємства з ладу. Бо я людина, яка пропрацювала і виросла біля нафтопереробного заводу, розумію масштаби. Ну, плюс ще по своїй специфіки останні 40 років займався якраз питаннями знищення або руйнування критичної структури ворога. На жаль, ті, хто нам крутять ролики, розповідають, як все круто, часто дурять український народ. І питання в нанесенні ударів по нафтопереробному комплексу, про які я говорив ще з 22-го року, питання ж не тільки в ударах, а в їх системності і їх потужності. Бо один дрон точно завод з ладу не виведе.
І таких дронів треба не один, не два і не три. І вони мусять тоді просто прочавлювати російську ППО в потрібним нам напрямку. Так само і стосується тих підприємств, які виробляють ракети. Ну, дивіться, от наскільки чітко, на жаль, спрацює. Пане Сергію, пане Сергію, зараз Сергій з'явиться. На жаль, інтернет, особливо під час війни, має свої вади. І сподіваюся, що зараз все буде добре, і пан генерал з'явиться знову з нас в ефірі. А вас я попрошу, напишіть дійсно, як ви думаєте, чому, яка головна причина, що нема системного підходу? Мені це, до речі, теж цікаво, тому що, пан Сергій з'явився. Пане Сергію, знову вітаю. Так. Дивлюсь, системно почали нас підглушувати. Ну, після того, як політичні опоненти вже перейшли з підпорядкування СБУ в іншу нашу спецслужбу, де ми недавно про це призначений суперспеціаліст. Я бачу, що вони активізувалися в напрямку, і їхні машини під моїм будинком стали з'являтися системніше. Але питання продовжимо безпосередньо про діяльність. Системні удари? Абсолютно, коли російські ракетні удари були нанесені по конструкторському «Білолуч» і всі підприємства, які працювали як суміжні підприємства по виробництву нашої ракетної зброї, наші ракетні спроможності були значно зменшені. А після цих ударів звідкись і чомусь з'явилась компанія під назвою Firepoint. І співпадіння, чи це єдиний план російської м'якої, знаєте, такої анексії нашого ракетного виробництва? У нас є спроможності по ракетам, але реальні ракетні підприємства недостатньо фінансуються і недостатньо чітко ставляться їм завдання, що саме ви хочете. Ну і коли нас довгий час годують інформаційною манною каші, що стосується спроможності Firepoint, то я завжди згадую, що дурень думки багатіє, якраз позиція президента по відношенню до українського народу в цьому і полягає. Бреши більше і бреши частіше, і тобі, можливо, десь повірять. І коли ми побачили чергову брехню про 3000 ракет, і ніхто безпосередньо тих ракет так і не побачив, так само і зараз на Firepoint. Нас уже постійно прогодовують, коли саме воно буде. Хоча, якби це було системно і працювалося добре, то, можливо, б ми побачили. Крім того, цей інформаційний триндьош з боку керівників Firepoint привів до того, що, ну, знов-таки, що коли нам стали розповідати, що американці нам відмовили в виробництві ракет Patriot, то чому ви дивуєтесь, коли керівник Firepoint розповідає, що він там незаконним шляхом отримав доступ до супертаємної інформації ракетного виробництва, яке у нас є, через незаконні дії, то американці задумалися, якщо вони власне продають так абсолютно спокійно, то де ж гарантія, що вони не продадуть так само і наше ракетне виробництво. І коли нам показали велику дулю, то треба розуміти, що винен в цій дулі безпосередньо Firepoint з його оточенням. А наразі вони починають нас в той же самий Firepoint годувати обіцянками, що ось-ось буде, ось-ось полетить. Тут вони ще з турками прокололися по закупівлі турецьких ракет, які хотіли видати за свої. Тому я ще раз кажу, питань до влади більше, ніж достатньо. І якщо ми тут перебуваємо в певному інформаційному вакуумі, то закордонні засоби масової інформації достатньо чітко тримають під контролем всі ці оборудки, що стосуються наших ракетних спроможностей. Я вибачаюсь, ви сказали про турецькі ракети, які хтось хотів купити. А можете трохи відкрити завісу таємниці, бо я про це взагалі нічого не чув? Я думаю, що найближчий тиждень ця інформація випливе в більших обсягах, і тоді ми зможемо обговорити це значно ширше на наступному тижні. Ну, я вам хочу сказати, що це гарантовано будемо обговорювати, бо це надцікаво. Більше того, да що ж таке, зараз з'явиться пан Сергій, але, друзі, хто щось чув про
ці ракети, про Туреччину. Напишіть, будь ласка, в коментарях. Ну і не забувайте писати в коментарях, звідки ви дивитесь і дійсно, звідки ви спостерігаєте. Ну, поставте в вподобайку, бо я бачу зараз, що вподобайок дуже мало. А от пана Сергія викидають якось дуже часто. Сьогодні щось там, мабуть, хтось дійсно почав гарно працювати. Ви знаєте, ефективність Ну, змінилася. бачите, Умєров прийшов і порядок в службі зовнішньої розвідки навів. Бачите, як вони стали сразу чітко займатися політичними опонентами, як вони вважають. Ну, слава Богу, що цим перестала займатися Служба безпеки України, і яка зараз займається тільки питаннями безпеки України, а не безпеки політичного керівництва, нашої влади. Гаразд, поговоримо про це іншим разом. Але скажіть, будь ласка, щоб я зрозумів. Ну от говорячи голови Банкової, зараз, от ви зачепили просто цю тему, Fairpoint та все інше, починають казати, що системно вирішити проблему антибалістики в 26-му році вже не вийде. Ну от так склалося, зірочки так склалися, не знаю, там руки з одного місця виросли, і нічого не вийде. І пропонують, я не жартую, це ж офіційно вже пішло, воно ж це постійно, сподіватися, що просто не прилетить. Я вибачаюсь, а як же обіцянки Штілермана, що восени в Україні буде дешевий аналог Петріота? Залишилося 3 тижні, і ми повинні були побачити цей аналог. То чи є взагалі рішення цієї проблеми, а чи буде цей дешевий Петріот до кінця року? До речі, це риторичне питання. Я зразу знаю і відповідь, і розумію, але я маю це поставити вам запитання як фахівцю. І хто несе відповідальність, що так сталося, і Україна не готова до подібного сценарію? Несе відповідальність, то керується і країна. Саме він призначав на певні посади людей, які планували нашу обороноспроможність. І коли приватна компанія на даному етапі, я маю на увазі Fairpoint, з'їдає величезну кількість коштів на незрозумілі ракетні програми, при цьому державні компанії мають значно менший обсяг фінансування, то питання знов таки до цієї приватної компанії. Хто керує цією приватною компанією? Колишній громадянин Російської Федерації, родина якої ще в 25-му році проживала в Росії. Невже ви думаєте, що в Росії настільки тупі спецслужби, які б не тримали на контролі і б точно не дозволили вивести безпосередньо свою власну родину? Тому ми не підозрюємо, ми просто констатуємо факт. Підозрювати мусить безпосередньо Служба безпеки України. Сподіваюся, що Служба безпеки України будуть змінені певні погляди на чітке розслідування певних дій людей, що стосується підриву нашої ракетної спроможності. Ну, цікаво, подивимось. А я хочу запитати вас, щоб поставити крапку в історію з мобілізацією, з історією з всім, що ми почули про от зараз від Зеленського. Попри заяви Зеленського, західні експерти, фахові і профільні, іншої думки. Цього року мобілізація 2.0 у Росії навряд чи відбудеться, вважає експерт з Росії, з Німецького інституту міжнародних відносин та безпеки Яніс Клюге. Доволі відома людина з авторитетом. Раніше він повідомив в аналітичній записці, що набір до російської армії стабілізувався на рівні 1000 осіб на день. А він каже, хоча цього року в російській кампанії з набору новобранців спостерігаються ознаки напруженості, дані про регіональні витрати, а він саме аналізує бюджетні витрати на контракти, тобто він математично це вираховує, Росія набирає як близько 1000 контрактників на день. Це контракти та прихована мобілізація в регіонах, а також мобілізація засуджених. Судячи з даних регіональних бюджетів, у другому кварталі було підписано 93 тисячі нових контрактів. Першому був провал, він це визнає. Якщо через кілька тижнів дані федерального бюджету підтвердять таку тенденцію, це може означати, що необхідність чергового раунду мобілізації не так висока, як здавалось на початку року. Це він пише. То щоб поставити крапку в цьому питанні, чи дійсно на Росії готуються до великої мобілізації, чи це стало вже лякалкою в Україні, як наступ з Білорусі, про який довго казала українська влада, і про який військові експерти казали, що це маячня. Це російська реальність чи наше ІПСО? Дивіться, насправді мобілізаційний ресурс Російської імперії більше, ніж достатньо мобілізувати не 1 мільйон. Але питання не тільки в ресурсі, питання забезпечення цього ресурсу, в першу чергу, в інформаційному полі і безпосередньо в фінансовому полі. Бо
величезна кількість, левова частка ті, хто воюють в російській армії, воюють за гроші, і за гроші з точки зору російської глибинки достатньо непогані. Що таке? Друзі, щось там пана Кривоноса активно глушать. Хто, не знаю, але сподіваюсь, що зараз налагодиться і він з'явиться. Тобто якийсь треш сьогодні. О, пане Сергію, знову вітаю. Я дивлюсь, за вас взялися так ґрунтовно. Ну, нова мітла по новому мете, так каже службі зовнішньої розвідки. Ну що ж, Так, повертаючись до питання. Про питання мобілізації. Ресурс у них є. Плюс активно працює російська пропаганда. І наші системні удари, які ворог використовує на власну користь, що стосується, вони ж преподносять, що ми наносимо удари по мирним об'єктам, і це впливає. Це не значить, що ми не мусимо зупинити ці удари, їх треба продовжувати. Але в інформаційному полі, що стосується впливу на Російську імперію, ми ж сліпо-глухонімі. На жаль, так. Це, мабуть, найбільша проблема. Тому давайте все ж таки розглядати питання в гіршому варіанті для нас, що росіяни на даному етапі в спроможності виконати свій мобілізаційний план і нашкребти додаткових 400 тисяч з Російської імперії, в принципі, вони теоретично це можуть зробити. Яким чином? Ну, у них якраз апарат впливу на народ достатньо серйозний, і точно на даному етапі, а з урахуванням ми сліпо-глухонімі в цьому напрямку, ніхто не буде масово уникати від призову до лав Збройних сил Російської Федерації. Хоча є два таких потужних міста, де мобілізація поки що істотно не торкалась, а це Пітер і Москва. І з моєї точки зору, ми мусили розхитати ситуацію в цих містах достатньо серйозно. Але, на жаль, задам вам одне тільки питання. Хто в нашій країні відповідає за пропаганду і контрпропаганду? І якщо ми досі не маємо конкретної особи, хто за це відповідає, то які можуть бути там суперплани по впливу на ворога? Ну, реально. У нас немає особи, яка за це несла відповідальність. А якщо немає особи, то й немає ніякого процесу. Зеленському і Путіну це дуже завподоби. Є і зображення бурної діяльності проти Росії, але нема жодних практичних дій проти Росії, що стосуються інформаційних і психологічних операцій. Ох, констатація факту, але легше від неї не стає. Дивіться, але у нас ще цікава ситуація. Повітряні сили перестали вказувати точну кількість ракет Росії у звітах. Така зміна інформування відбулася на тлі викликів з перехопленням балістичного озброєння Росії через гостру нестачу засобів ураження для комплексів Петріот. Саме так пояснює цю ситуацію видання Bloomberg. А скажіть мені, будь ласка, от ви як людина з академічною військовою освітою, з профільною освітою ССО, з розумінням, як проводяться інформаційні кампанії. Чи можете ви пояснити реальну користь від цього? Бо мені це нагадує фільм «Не дивись вгору». Ну це зроблено для чого? Щоб, наприклад, на Полтавщині не знали, скільки прилетіло по Одесі, чи, не знаю, в Умані не знали, скільки прилетає по Києву? Я просто хоч не можу зрозуміти, як це покращить ситуацію для нас і як це погіршить ситуацію для ворога. Гарне питання, дякую. Це знов-таки, що стосується інформаційної гігієни. На жаль, з моєї точки зору, замовчена ситуація, скільки ракет полетіло, скільки досягло цілей, абсолютно не покращує ситуацію в інформаційному сприйнятті. Мало того, це шкідливо для підтримання настрою українського народу. Бо існує величезна кількість інших джерел, які використовуються українцями, і це не тільки офіційний там сайт повітряних сил, а існує величезна кількість телеграм-каналів, які завдяки витокам інформації з певних військових джерел все одно викидують цю інформацію, і увага до цих джерел значно збільшиться довіра до цих джерел, а безпосередньо джерела військові втратять це розуміння, цю підтримку. Мало того, можливо, це і черговий фінт влади, коли влада знищує спроможність, знищує довіри до армії з боку народу,
власними ж руками і формує через незрозумілі телеграм-канали, які будуть давати ту ж саму інформацію, і потім зможе що впливати на розум і серця українського народу для досягнення певних політичних цілей, які ставляться напередодні цієї осені. В мене таке Я запитання. зрозумів. Достатньо круто я закрутив. Ви навіть не Я очікували, розумію, в що мене таке влада одне запитання. Скажіть, будь власними ласка, а от руками формує переоцінювання довіри до армії, і тепер безпосередньо довіряти будуть там іншим джерелам. Навіть не буду зараз їх перераховувати, аби не рекламувати. Але в певних моментах це 100% має право на існування. Бо кому це вигідно? Українському народу ні, а владі. А владі вигідно, бо тепер вона зможе безпосередньо через інші телеграм-канали формувати свої меседжі і, скажімо так, досягати тієї мети, яку вони собі ставлять. ну, от в мене це ж запитання, бо всі знають ці моніторингові канали, і всі знають, як вони системно будуть висвітлювати. А потім вони будуть формувати погляди українців. Бачите, ми вам тоді не брехали, і зараз не збрешемо. Оце найкраща людина, оце гарнюня, оце лапочка, оце от просто бубочка. За бубочку треба голосувати. Ну, щось таке може бути. Але дивіться, поки наша влада прагне одне, Росія прагне отримати в Україні керівництво, яке яке буде як мінімум нейтральним по відношенню до Росії. Про це заявив заступник голови ГУРМО пан Скібицький. Скажіть, будь ласка, це таке керівництво, щоб воно було лояльним, яке б і далі толерантно ставилось до того, що йдуть двушечки на Москву? Чи це таке, якому байдуже буде, якщо Росія згорить чортам? Просто хочеться зрозуміти. Ну, перше вже в нас є. Друге, я сподіваюсь, колись згодом з'явиться. Але дивлячись на все, що відбувається, наскільки реально реалізувати в Україні грузинський сценарій? Чи можуть постійні заяви влади про те, що у всьому винні партнери, що вони на нас тиснуть, що там нам ракети не дають для того, щоб ми погодились на домовленості з Росією і все інше, що не допомагають нам, то вони можуть призвести до того, що розчарування у Заході трансформується у вибори такої влади, як буде аналогічна грузинської. Бо ми ж це вже бачили. В Грузії це, до речі, і спрацювало. Там почали розповідати, що Захід нам ніколи не потрібен, Росія поряд, вона нам допоможе, треба об'єднуватись. І з'явився олігарх, який це профінансував, Бдзіна Іванішвілі. А далі залишилось в Україні знайти такого олігарха. Особливо після війни і після того, як олігарх буде боротися з антикорупційними органами, які захочуть його наздогнати. То наскільки імовірно в Україні спроба почати вже запускати грузинський сценарій? Зарано казати 100%, що це має право на існування. Я думаю, що наступний місяць ми можемо з вами відслідкувати заяви нашого керівництва, якщо вони будуть нарощуватися в цій зеленій безнадії, називаємо так, да? То тоді з'явиться наступна програма «Зелена тоска», яка безпосередньо достатньо серйозно вплине на українські голови, і з часом це може привести до того результату, про який ви говорите. Це має право на існування. Але, знов-таки ж, при тому, що більшість українців, на жаль, абсолютно не мають бажання і вміння робити правильні висновки з інформації, яка йде з різних джерел, а сприймають інформаційний планктон за чисту монету і жують його радісно, то для нас це на даному етапі загроза. Але поки є такі канали, як ваш, як і величезна кількість інших, які розповідають не те, що розповідають там телемарафон і їм подібні, то цей напрямок достатньо серйозно можна, скажімо так, заглушити. Тепер питання до влади, яким чином вона буде глушити нас. От бачите, сьогоднішній ефір уже нас достатньо серйозно глушить українські спецслужби. Ну це в інформаційному полі. Потім, якщо почнуть глушити ще фізично, там нещасні випадки з тими, хто виступає на цих передачах, тиск на їхніх родичів, тиск на них самих, можливо, навіть фізичне знищення цих осіб, таке також можливо, наскільки
буде готова влада піти вперед, аби утриматись і нищити своїх політичних опонентів. Тому все в житті українського народу може змінюватися настільки, наскільки український народ це дозволяє. Якщо він радісно і мовчки жує той планктон і не хоче думати, задавати незручні питання, то так воно і станеться. А якщо питання будуть до влади гострі в інформаційному полі і на рівні точного кам'яка під страху нашого керівництва, то тоді буде достатньо складно. Але До скажу речі, так, влада навчилась маніпулювати, влада вміє чудово маніпулювати, і будь-які, скажімо так, пропущені ними голи швидко нівелюються за рахунок викидання в інформаційний простір певних таких цікавих моментів, і вже український народ абсолютно забуває, що він там хотів спитати, бо тут же ж показали, що цар крутий, боярі погані, і все в нас буде, післязавтра супер добре. Завтра буде хріново, але це ж буде завтра, післязавтра буде краще. я чому запитав? Дивіться, я спостерігаю цікаві тренди. Ну, по-перше, Захід поганий. Я от бачу, що деякі афільовані з Офісом президента блогери починають писати, якщо би Захід хотів нам допомогти, нам би дали стільки грошей і зброї, щоб ми вже перемогли. Я поцікавився і з'ясувалося, що взагалі Україна отримала вже більше, ніж півтрильйона доларів допомоги від Заходу. Це, ну, немалі гроші, бо більше того, я щось не пам'ятаю, щоб хоч одній країні так допомагали, щоб давали таку допомогу, як Україні. Але розганяється інше. Далі будуть казати, нас навмисно стравили, два слав'янських народи. Я коли це чую, я розумію, що це технологічно. Я ж розумію, і ви теж розумієте, це технологія. І цю технологію намагаються вже прогрівати. Тому і запитую, бо мені здається, що Росія, яка не може здолати Україну на полі боя, буде намагатися здолати її технологічно в політичній площині. І от мене відверто насторожують ті українські політикани, які готові підігравати цієї технології. Ба більше того, я впевнений, що через деякий час будуть казати, бачите, нам не допомогли як треба. Ну, ніхто не буде ставити питання, а чому там будинки в династії з'явилися, а не заводи Рейнметала? Чому перекидали гроші з ракетобудівної програми на велике крадівництво? Про це не будуть запитувати, будуть казати претензії до партнерів. І оце може призвести до величезного розчарування в Заході. А що будуть розповідати, як вже кажуть, до речі, і ви це бачите, як і я, що нас в Європі не чекають, нас не чекають там, нам заважають, нам ставлять якісь умови. Що це таке? Ми реформи повинні провести. Ми повинні відмовитись від ручного керування судами. Як так? У нас така традиція. І далі народ буде підштовхувати до думки, що а давайте об'єднаємось з Росією і вжаримо от всіх цих ляхів, німців, французів. Ну це ж лежить на поверхні. І ця технологія йде з Росії, а прогріватися буде з України. За російські гроші, а ще комусь пообіцяють закрити очі на корупцію, якою він займався під час війни в Україні. Таке ж теж може бути. Провокативне, гарне питання, але ж, ну, раз ви його задали, то ми його обговоримо. Дивіться, має право на існування 100%. І знов таки ж найближчі місяці покажуть, якщо в інформаційному полі ці меседжі будуть поширюватися, ми розуміємо, що є системна операція, як ми там сказали, зелена тоска, яка безпосередньо приводить до зламу в інформаційному розумінні українців питань боротьби українського народу проти Росії. І треба зрозуміти, що левова частка українського народу, вона, на жаль, достатньо апатично відноситься до війни, і вони вже стомились на війні, бо вони на той війні ніколи і не були, і не підтримували українські Збройні Сили, їм все одно в своїй більшості, який прапор висить над їхньою головою. І вони радісно підтримують певні напрямки. І пасіонарна частина українського народу, яка воює, яка підтримує ті, хто воюють, вони воюють, вони б'ються. Але навіть і серед них є певне розчарування, і дивлячись на такі меседжі, які частіше виникають, я от дивлюсь по своїм друзям-волонтерам, які ці речі уже, скажімо, продуктують і констатують факти, що
щось багато у нас ждунов більше стало. Їх більше не стало. Просто вони стали більш активні. І все ж таки розставляння крапок над «і», що стосується так ти проти Росії і за нашу незалежність, чи тобі все одно? От треба вже безпосередньо це питання в пресі піднімати. Наскільки це захоче робити президент? Ну, він мусить це робити. Але з урахуванням того, що ми знов-таки ж не бачимо чітких стратегічних дій, та навіть не що дій, заяв з боку президента, а яким чином ми плануємо виграти цю війну, і завдяки кому ми плануємо виграти, і що нам треба зробити всередині держави, і при тому, що президент разом з своїм оточенням палець об палець не вдарив, що стосується підготовки населення, що стосується інформаційно-психологічного забезпечення цього процесу, я розумію, що мета цих людей не виграти війну, мета цих людей вибороти вибори після цієї війни. Тут я не заперечую взагалі, погоджуюсь з вами і скажу так, що попереджений значить озброєний і розумієш, що відбувається. Тому, шановні глядачі, ви дивитесь ці ефіри, працюйте з інформацією, використовуючи своє критичне мислення і вміння аналізувати, робіть висновки. Бо потім, щоб не було, коли вам обіцяють травневі шашлики, а ви стикаєтесь з повномасштабним вторгненням. Готуйтесь. Готуйтесь до того, що може бути, і підписуйтесь, ставте вподобайки, поширюйте відео, бо інші теж повинні знати. Ну і напишіть в коментарях, що ви думаєте з цього приводу. А ще напишіть, звідки ви дивитесь, куди закинула вас доля, де ви чекаєте або наближаєте перемогу. Місто, селище, країну, регіон, ви знаєте. Ви знаєте це, ми проводимо переклички, і це важливо. Тому пишіть зараз і будемо розуміти, звідки нас найбільше дивиться, а також де нас не бачать, бо це теж може бути. Не лише пана Сергія блокують і намагаються заважати. Але дивіться, при всіх варіантах я ж казав про корупцію. Корупція – це взагалі такий вже маркер, який надовго буде з Україною через дії нашої зеленої влади. При цьому голова САП пан Клименко каже, корупція в Україні не зменшується, залишається на одному рівні, а топ-корупція навіть зростає. Скажіть, будь ласка, це говорить, що влада краде як ніколи, як останній раз перед смертю, чи про те, що антикорупційні органи не так ефективні, як мали б бути? Бо, може, питання і в тому, що не лише Зеленський, а не говорить про те, хто такий Вова, для якого будують дім в династії, а й очільники антикорупційних органів бояться сказати, так все ж таки, хто це такий Вова, у якого дом біля дому Єрмака, Міндіча і Чернишова. Бо на запитання Цензорнет на прес-конференції, так хто такий Вова, вони сказали, що вони не знають, це не вони ці плівки виклали. Тож вони знають, хто володіє 3 домами в цьому династії, а 4 немає. То питання може до всіх, хто сьогодні чомусь мовчить і навіть не хоче висвітлювати цю проблему? Ні, питання полягає значно простіше. Вони прикриваються звітом про державну таємницю, і будь-яка інформація про політичне керівництво нашої країни є державною таємницею. Тому вони не мають права висвітлювати, вони про це мовчать. Ну, це реально. Ні, це закон, я не сперечаюсь, це закон, але вони можуть сказати. І це прописане, і вони точно його не переступлять, бо тоді Служба Божа їх зразу притягне за витік інформації. І це свій час зміни до цього закону були внесені ще при пані Баканові, і безпосередньо воно дає зараз свої чудові результати. Тому не треба цьому дивуватися. Ну, а взагалі, що стосується цих питань, ну, по-перше, будинок в династії, ну, ми ж розуміємо, що це просто дрібничка і копійки в їхніх масштабах крадівництва. Це маркер. Але, як там казали, дьявол складається з дрібничок, так, або ховається в дрібничках. Ховається в дрібницях. Так, і оце, мабуть, найбільша проблема. Якщо вони не в спромозі дати відповідь на прості речі, то вони не хочуть говорити. І це ж питання не до українського народу. Питання не в українському народі. Якщо влада визнає це, тоді в очах європейської спільноти, світової спільноти, це буде, ну, дикий провал. А поки вони мовчать і включають дурника,
Вони там легітимно себе в їхньому розумінні там утримують відповідним чином. Бо, ну, подивіться, наші сусіди, які там мали, ну, в розумінні української влади це не то, що там проблеми і скандали, а в розумінні української влади це взагалі ні про що. А там уряди подають відставку, коли є там найменші якісь обвинувачення в корупційних діяннях. Тому хочеться інколи сказати, шановні наші політичні керівники українські, ви хоча б у наших сусідів молдаван очились би, і було б користі для цієї країни більше. Між тим, цього в нас поки що немає. Чому ви хочете? Ненажерливі прийшли до влади і ніколи не можуть нажертися. І вони ніколи не можуть зупинитися. І вони чомусь собі в голові побудували, що вони вже безпосередньо, знаєте, якісь безсмертні. В свій час Чаушеску теж так думав, але чим це закінчилося, ми дуже добре пам'ятаємо. Тому не хотілося б мати питання громадянської війни, хоча в Румунії це пройшло тільки на розстрілі найближче оточення тодішнього керівництва, і сама Румунія від того не постраждала, а, скажу так, стала значно сильнішою в розумінні, якого вона була на ті роки, коли там був Чаушеску. Тому народ сам обирає тих, кого він хоче, і народ сам спроможний змістити тих, кого він не хоче. Вчора вийшла стаття в «Українській правді», навіть 2 статті. В першій статті розповідалося про те, як зараз відбувається в силовому блоці, про те, що між Татаровим і генпрокурором Кравченка конфлікт. Після того, як Татаров підставив Кравченка, Кравченко намагається зараз убезпечити себе і навіть деякі операції проводить без узгодження з Татаровим. Це така неймовірна сміливість, я б сказав, навіть рішучість. Ну, але виглядає дико просто, що у нас щось з кимось незрозумілим треба узгоджувати. Це перше. Друге, там була історія про те, що Зеленський звертався до Поклада через голову Хмару і давав йому завдання, які, м'яко кажучи, були не дуже законні. А Хмара про це навіть не знав. І при цьому Хмара відмовлявся робити ті речі, які незаконні. А одночасно було сказано, що Поклад вибудовує свою вертикаль влади в СБУ і випалює осередки спротива, які з ним не погоджуються. Скажіть мені, будь ласка, і останнє, що ГУРМО і СБУ зараз дуже активно взаємодіють. І навіть Поклад каже очільнику ГУРМО, що не так з ким там, і треба когось почистити. Плюс до того було призначення Умєрова в СВР, службу зовнішньої розвідки, і це викликало в самій службі якесь таке, м'яко кажучи, здивування, і у багатьох профільних робітників цієї служби несприйняття. Скажіть мені, будь ласка, що у нас з системою от взагалі правоохоронної, силового блоку, його лихорадить, що вибудовують з СБУ, охранку, а з Поклада роблять Бенкендорфа, і взагалі, що відбувається з службою зовнішньої розвідки? Чи можна сказати, що зараз силовий блок лихорадить? Будь-який силовий блок лихорадить, коли міняються керівники. Це було при всіх президентах і при всіх керівниках всіх силових блоків. Прийшла нова мітла, по новому міте. Міняється команда, тому я б не вибудовував якусь супертрагедію. Реально це завжди було. Починаючи з часів з того ж самого, що Кравчука покинув. Завжди так було. Наступне. Що стосується дій президента через голови певних керівників, ну, Зеленського це нормально. Свій час він через голову Залужного напряму працював з генералом Сирським, починаючи ще там з 22-го року. І про це всі знали. Всі розуміли, що це підрив довіри до вищого керівництва військового, і що це підрив єдиноначалія. Російською мовою таке слово є. Єдине командування, не знаю, як українською правильно це сказати, і це руйнує систему, і це воно вже остаточно зруйнувало. Але Зеленському начхати, він завжди в такому ручному режимі працював, бо він так вирішив. Тому я ще раз скажу, що там буде і хто буде розставлений, все це очікувано, і тісна взаємодія ГУРа і Служби зовнішньої розвідки, кажу про ваші, і Служби безпеки України з урахуванням того, що в свої часи певна кількість співробітників Служби безпеки України достатньо часто приходила працювати в ГУР.
І це було ще і за попередніх президентів. І якщо взяти там по кількості СБУшників в ГУРі, то там достатньо на серйозних посадах люди розставлені вже давно. Тому нічого нового для мене ви не сказали, і це все знайоме, це очікувано. Наскільки це вплине на спроможність пана президента керувати силовими структурами, ну тут питання достатньо таке слизьке, бо Зеленський чомусь вважає, що всі, хто стоять на певних посадах, будуть 100% виконувати його накази, навіть і незаконні. Янукович також так думав. І величезна кількість співробітників Служби безпеки України, Міністерства внутрішніх справ в свій час та інших силових структур, які були дотичні до виконання наказів пана президента попереднього, який був за часів Майдану, ні, не пана, товариша, правильно, потім достатньо довгий час надавали відповіді на допитах в Генеральній прокуратурі. І ці люди це все дуже добре пам'ятають. І вони пам'ятають, що буває, що президенти міняються, а закон не міняється. І потім закон питає, а якого хрена ви виконували ці накази? В свій час, навіть під час Нюрнберзького трибуналу, певні військові були виправдані, що вони виконували свій наказ, а певні військові були повішені, за які також виконували наказ. Тому питання достатньо слизьке. Але свята віра в те, що ті, кого ти розставляєш, будуть працювати на тебе, неправильно. Це суто такий КВНівський підхід. Треба зрозуміти, що люди в силових структурах, а особливо в Збройних силах, в першу чергу, вони служать українському народу і приймають присягу на вірність українському народу, а не на вірність президенту. Ну, сподіваюся, що так і буде. Єдине останнє запитання по СЗР. Все ж таки, ви ж спілкуєтесь з службами, які настрої там після того, як потужний шпигун, розвідник Умєров очолив цей напрямок? Ну, що стосується потужних шпигун, можливо. Дивіться, шпигун – це він, якщо він працює на ворожу державу. А розвідник, якщо працює на нашу державу. Тобто ви не виключаєте А він на кого працює? З вашого питання, що він може працювати на інші країни. Мене більше цікавить наявність закордонних паспортів, в тому числі російського, пана Умєрова. Оце, мабуть, найбільше, що мене турбує. Щоб хто він такий, на жаргоні безпосередньо, хто давно з ним працює, і ті, хто жили або служили в Криму, він танкіст. Це таке танкіст. В свій час було створено в Криму, уже за часів незалежності України, такий інтернат, де дітей представників кримсько-татарського народу збирали і найкращих готували до певних просуваннях і їх чітко просували. А з урахуванням того, що цей інтернат знаходився в селищі Танкове, от всіх їх випускників називали танкісти. Це такий кримсько-татарський варіант Соросовського напрямку, коли свої своїх пропікують. А з урахуванням те, що це тісна взаємодія, от якраз він класичний танкіст, і його завжди тягнули за вуха. І якщо подивитися його службовий шлях, ви завжди задасте собі питання: а хто тебе, синок, тягне за вуха по всім щебелям державної влади? Все дуже просто. Цікаво. Цікаво і неочікувано. Єдине, що я хочу сказати, тут головне, щоб від служби зовнішньої розвідки, ну, якби не було шкоди самій службі після такого призначення. Бо мені здається, туди треба було призначати фахівця, все ж таки, мені здається. Де ж тих фахівців взяти? З урахуванням того, що там призначали постійно якихось, пробачте, в своїй більшості ушльопків, які тільки знижували спроможності служби зовнішньої розвідки за останні 15-20 років, то величезна кількість спеціалістів вже давно пішли в інші сфери діяльності, і нічого на краще під час війни там не змінилося. Навіть потужний провал служби зовнішньої розвідки напередодні і під час початку повномасштабної війни показує, що гірше вже не буває, а виявляється, буває. Ну, якось такий, знаєте, сміх скрізь сльози. Ну, дійсно, і по-інакше не скажу. Але давайте все ж таки закінчимо на позитивній ноті.
зустрічі Валерія Чалова з Валерієм Залужним була дуже цікава дискусія, публічна дискусія, на якій Залужний сказав декілька тез. На одній з них я хотів би звернути увагу. І мені потрібна саме експертиза людини з академічною військовою освітою. Цей весь процес, зброя, форми, засоби, застосування, організаційна структура разом формують нову доктрину застосування під час війни. Ця нова доктрина, скажімо чесно, ще в Україні до кінця не сформована, тому що зброя перебуває в постійному розвитку. Доктрина формує зовсім інший порядок підготовки, зовсім інше фінансування. Як наслідок, зовсім іншу промислову політику, ще й в сукупності дозволяє планувати розвиток оборонних спроможностей на 5 років, на 10 і на 20. У НАТО всього цього немає. НАТО все одне перебуває в доктрині кінця Другої світової війни. Ми перебуваємо в космосі. Це заява Залужного, це дуже цікава умовка, це заява Залужного. Скажіть, будь ласка, українська військова доктрина, вона зараз формується, вона сформована, чи вона буде сформована вже після зміни влади? Ну, до питання, хто формувати буде? Я тому і запитую вас. Відсторонений. Ті, хто керують у нас науковою думкою, то якщо ви влізете в питання, а хто ж у нас на певних керівних посадах в наших науково-дослідницьких інститутах, і які в них навчальні, скажімо так, звання, ступені, то ви будете здивовані. Просто зайдіть на сайт той самого Національного університету оборони України і подивіться, як начальники факультетів і інститутів, які у них безпосередньо наукові звання. Ви будете здивовані і спитаєте, яке ж відношення напрямок цього інституту або факультету має до вченого ступеня цього керівника. Тому військова освіта – це окреме питання. Це ще те зміни кубло, яке ніхто не хоче розганяти. Там трошки наступили на горло і викинули генерала Ткачука. Але в цілому це працює поки що за принципом навчального закладу, що нічого не заважало нормальній діяльності інституту, ніж студенти і навчальний процес. А так все у них добре. І, на жаль, величезна кількість наукових цих досягнень, куплених і написаних кимось докторських або кандидатських дисертацій, в тому є показник. Чесно. А найпростіше, ну це я даю шпаргалку цим інформаційним підлабузникам, яких називають, що ви можете просто задати питання, скажіть, будь ласка, ви от кандидат наук, да, ви можете назвати тему своєї кандидатської, а питання, які були в цій роботі. І на цьому все закінчиться. Якщо ти пишеш це сам, то ти чітко це назовеш. А якщо пишеш за тебе, то хрен ти його назовеш. Тому, бачите, генерал Залужний все правильно підняв. А задам питання, яка кількість тих генералів, які звільнили, працюють системою військової освіти, хто передає ці знання, які вони реально є в їхніх головах? І ви будете здивовані, що реально ті, хто яскраві командири, яскраві генерали, які могли б навчати наше наступне військове покоління, вони поза межами цього процесу, бо вони не хочуть влізти, це зміїне кубло. Ну що ж, тоді ви відповіли, я можу сказати, що формування доктрини і зміни в наукових підходах відбудуться після зміни влади, коли буде переформатована вся система. Іншого варіанту я не бачу. Я правий? Так. Пане Сергію, хочу подякувати вам за сьогоднішнє спілкування, хочу подякувати за те, що ви відповідаєте. Даєте інформацію не лише, скажімо так, інсайди, а ще й інформацію для роздумів. І, як завжди, буду щиро радий бачити вас у себе в ефірі. До побачення. На все добре, дякую. Друзі, дякую вам за те, що ви сьогодні були з нами. Окрема подяка за те, що ви були активні, поставили вподобайки, підписались, прокоментували, поширили. Ви все знаєте, це не гірше за мене. Але головне, підтримуйте ЗСУ, донатьте на ЗСУ, приєднуйте до ЗСУ, підтримуйте ЗСУ. Бо ЗСУ – це єдина сила, яка є запорукою того, що у України є майбутнє. Є Збройні Сили України, є майбутнє України. Не буде ЗСУ, не буде не лише країни або майбутнього. Взагалі у нас нічого не буде. Тому гуртуємо всі навколо потреб ЗСУ, щоб у України було гідне майбутнє. Дякую вам. Па-па.